ідея на лаві запасних теж буде. Звісно, чекати свого шансу, хоча якщо гра піде у Мбокані, зрозуміло, що ідея навряд чи ми дочекаємося на полі. До складів команд переходимо, почнемо із гостей. Ужгородська Говерла грає у такому складі. Перший номер Олександр Надь, другий Крістіан Орос, п'ятий Володимир Язерський, дев'ятий Дем'ян Леталек, одинадцятий Володимир Лисенко, п'ятнадцятий Дмитро Трухін, 22-й Віталій Лисинський, 26-й Леандро, 28-й Разван Кочиш, 30-й Маріуш Нікулає, 31-й Душан Савич, головний тренер В'ячеслав Гроз. Ну от ця розстановка, яку ми зараз бачимо, вона дуже умовна, знаючи, який сьогодні універсальний футбол, коли один одного футболісти заміняють, тож попереду є запитання. Склад київського «Динамо», в воротах номер перший Олександр Шовковський, другий Данило Сілла, п'ятий Огнін Вукоєвіч, шостий Олександр Драгович, сьомий Жермейн Ленц, 16-й Сергій Сидорчук, 20-й Олег Гусів, 27-й Євген Макаренко, 34-й Євген Хачеріді, 85-й Дімер Сімбокані, 90-й Юнес Биланда, головний тренер Олег Блохін. Ну і, напевно, сказати потрібно про те, що сьогодні Макаренко виходить у стартовому складі. Футболіст, який у прем'єр-лізі зробив собі ім'я саме у Говерлі, яку ще тоді Савідов тренував. Вже потім він повернувся до «Динамо», де зараз є основним. Крім того, у Говерлі Макаренко носив на руці капітанську пов'язку за часів Савідова. Так це було, тому був справжнім лідером команди, тоді одним з облич, так, за якими її впізнавали. Цю команду в Україні. Це вболівальники, хай не чисельні із Ужгорода, але теж вони присутні сьогодні на цій грі. Бачите, що немає аншлагу, що найменше, на НСК Олімпійській у Києві. Ну, знаєте, перед грою дуже цікавий момент був. Була розмова з В'ячеславом Грозним. Запитав у нього, як настрій. Він сказав, поганий, тому що Таврія зрівняла рахунок у матчі з Волинню. От він напередодні гри думав і про суперника, передусім, не лише от як протистояти сьогодні Блохіну, але й заглядав, як же там Таврія грає з Волинню. Це такий комплексний підхід одразу під рахунок очок в онлайн-режимі від В'ячеслава Грозного, але треба тепер йому сконцентруватися лише на грі своєї команди і щось робити із цією безвиграшною серією у чемпіонаті, яка сталася після перемоги над Волинню на виїзді. Після цього три матчі, не те, що перемоги, навіть нічих не було у Говерли. Ось така сумна статистика. Ну, легендарний Деві Аркадів, письменник, журналіст, який завжди з «Динамо». Ну і команди виходять на поле. Капітан команди Віталій Лисицький у Говерни, у «Динамо» це Олександр Шовковський. Ну і команди ви вже, я бачу, зрозуміли, так, що у білих футболках будуть грати «Динамівці», гості із Ужгорода у темно-синіх. І основний, звичайно, акцент, ось про те, що ми вже казали перед матчем, Юмер Сімбокані, наскільки він виправдає довіру тренера. І чи зможуть Лисицький та Єзерський, двоє гравців, які, ну, справді сцементували оборону Говерли впродовж цього чемпіонату, знайшов нарешті ідеальних футболістів для цієї ланки В'ячеслав Грозний, чи зможуть ці футболісти зупинити Мбокані і ось цього парубка Юнеса Баланда? В'ячеслав Грозний та Олег Блохін. Протистояння починається ще напередодні гри. Ну, ось цікаво, про що зараз розмова йде. Можна було прочитати, да ладно, по тому, що сказав Блохін. Ну, можливо, В'ячеслав Грозний сказав, будемо дивувати вас сьогодні. І не повірив у це Блохін. Друзі, ну, арбітри. Головного ми представили. Олександр Головков, допомагати йому будуть Олег Муравйов, Андрій Береговий, Юрій Вакс та Олександр Білокур. Ну, скажу, що на стадіоні зараз вітають з днем народження Данила Сілгу та Жермейна Ленса. Сьогодні вони святкують день народження. Ну, ми вітаємо нашого режисера трансляції Дмитра Косміна. Він сьогодні також іменинник. Побажаємо всім козацького здоров'я та побільше перемог. Перемога – це саме те, що сьогодні потрібно «Динамо», адже команду багато критикували впродовж цього сезону і критикували ось цього тренера, зокрема Олега Блохіна, за те, що команда не так певно виглядає, за те, що втрачає очки, але потихеньку, помаленьку «Динамо» посувається у турнірній таблиці догори, чого, безперечно, бажав би В'ячеслав Грозний. Ну, «Динамо» зараз на п'ятій позиції і не можна їм відпускати ось тих лідерів, які є. Ту четвірку лідерів разом із чорноморцем, який перебуває зараз вище «Динамо». Ну, Грозний напередодні гри говорив про те, що нам своїми діями потрібно нівелювати ось ту перевагу в класі.
перевагу в технічності футболістів, у їх швидкості. І, в принципі, Грозний знає, як це можна зробити. За рахунок самовіддачі, за рахунок боротьби в кожному моменті, щоб ніхто не вимикався з кожного міні-моменту, міні-епізоду, ну і все буде видно. Даніла Сілова і Ленс були на ваших екранах. Ленс сьогодні змінює Андрія Ярмоленка, найкращого бомбардира київського «Динамо», який опинився на лаві запасних. Певно, що через те, що зіграв за збірну України. Достатньо важкий, особливо в психологічному плані матч. Але бачимо, що, скажімо, Євген Хачеріді, який зараз із м'ячем, теж брав участь у тому матчі, але сьогодні в основі. Ну так, він зіграв менше, ніж Ярмоленко, але позитив. Друзі, ну хочу вам нагадати, що сьогодні у нас о 21:30, як завжди, про футбол. У ньому очікуєте ексклюзивне інтерв'ю Михайла Фоменка. Розповість вам, чому ми програли у Франції. І дізнаєтесь ви, чому Франку Рібері потрібно, можна, не потрібно, а можна грати в театрі. От так от дуже категорично говорив Фоменко. Все це сьогодні о 21:30. Леандро із м'ячем влучає у Олега Гусєва. Шановні друзі, ну а я вам нагадаю, що ми продовжуємо обирати ваших фаворитів, найкращих гравців у складі кожної з команд. Якщо у вас ще немає додатку про футбол, заходьте до мобільного маркету та завантажуйте цей додаток та голосуйте за ваших найкращих гравців. Трухін, непогана передача, проте її зупиняє Макаренко. Перша атака на користь Говерна. Дивно розпочали гості із Ужгороду цю гру, особливо відзначимо лівий фланг. Там, де діють Леандро, Кочиш та Трухін, який туди зміщується. До речі, Трухіна звикли ми бачити минулого сезону, так? Це був основний футболіст у команді Севидова. Зараз же Грозний не так йому довіряє, як раніше. Вкидання якраз таки на Трухіна йде, падає Нікулай у боротьбі із Хачеріді і відворіт. Теж одне з ключових протистоянь сьогодні, безперечно, буде. Це Маріуш Нікулай проти Євгена Хачеріді. Два таких фактурних футболіста сьогодні зустрінуться. Подивимось, на чиєму боці буде перевага. Драгович, Хачеріді. Даніло Сілва на Мбокані. Там Єзерський, бачимо, що постійно поруч з Мбокані. Гусєв. Сидорчук. Не вдається пройти киянам далі. Натомість швидку контратаку можуть вибігти зараз в Ужгород. Цісавич на фланг, тут Кристиан Орос. Лисенко витісняє його, як може, Макаренко. І це вдається захисникові «Динамо». Лисенко не зміг передачу на загострення віддати, але тим не менш м'ячем надалі володіють гості. Ну ще сьогодні один бій, це Лисенко, Макаренко, два вихованці Динамівської академії. Лисенко свій час теж, як і Єзерський, захищав кольори «Динамо», теж сам можемо сказати і про Лисицького. Буяльський ще у Говерлі також, але... Ну, травмований Буяльський, сьогодні його немає, так само пропускає сьогоднішній матч Люлька. Але Люлька дискваліфікований, причому отримав він цю жовту картку навіть з лави запасних, навіть не вийшов він на поле у матчі з Шахтарем, але жовту картку у цьому матчі отримав, вона стала для нього такою, яка змушує його пропускати гру у Києві. Серйозні емоції видно були в тому матчі. Букоєвич, Хачеріді. Ініціативою зараз володіють кияни. Беландар, Ленц, Букоєвич, Гусєв. Неточна передача, там Єзерський. І точний пас вперед, проте там не вдається зачепити захист. Генеральний спонсор трансляції – торгівельна марка «Біола». «Біола» смакує перемогу. Букоєвич. Беланда. Даніло Сілва забігає. Трухін має його зупинити. Сілва проходить, це порушення права. Квапиться до місця події Половков, хоча тут було порушення по коліну. Вдарив трохи Сілову, але вирішив без жовтої картки цей епізод заключити головний арбітр. Хоча
якби проходив Данілосів Баталі Трухіна, там перед ним штрафний майданчик відкривався увесь, і захисникам Гаверли довелося зміщуватися, щоб заступати свого партнера, який пустив суперника. Поки арбітр не дозволяє виконати штрафний удар, робить зауваження Вукоєвичу та Оросу. Виконує цей стандарт. Передача на Мбокані. Ленс один. Може підробити, пробиває Ленс повз ворот. Десь схожа позиція, не самий удар, а позиція схожа була у Ленса, коли він забував київському Арсеналу. Десь теж з межі штрафного майданчика. Але там зовсім інший удар був у Ленса. Преміум-спонсор футбольного клубу «Динамо» – компанія «Марафон». Шановні друзі, я хочу вам нагадати, що сьогодні на телеканалі 2+2 вечір великого боксу і видовищних боїв чемпіонський поєдинок Євгена Градовича проти Біллі Діба, а також жива легенда професійного рингу Менні Пакьяо проти молодої зірки Брендона Ріоса. Сьогодні о 19:00 на 2+2, тим часом кияни знову йдуть вперед. Беланда під удар, і Ленсу не вдається пробити. Влучає по м'ячу гравець збірної Нідерландів. Одразу помітьте, наскільки активно грає Говерла під час виходу із захисту. Намагаються одразу зачепитися за м'яч, спрямувати його, скажімо, на Нікулає. А той далі підіграє партнерам і можна розгорнути гостру атаку на ворота Динамо. Вукоєвич сміливо пішов на ворота, втратив м'яч, але кількісної переваги у Говерли не буде. Аж надто багато гравців у білих футболках залишилось на власному поверхні поля. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Щедро для усіх, хто цінує смак. Ну, такою фішкою і лейтмотивом сьогоднішнього матчу Говерли мають стати швидкі контратаки. Тому що по першим хвилинам це видно одразу, як тільки команда Грозного забирає м'яч. Швидка контратака має починатися, тому що інших шансів поки що у ужгородської команди немає. Позиційні атаки дуже важко буде будувати, це зрозуміло. Ще один стандарт для команди Блохіна. 7-ма хвилина матчу. Гуся. Його передача Хачавіді повз ворота пробуває центральний захисник Динамо. Ну, ще один дзвіночок біля воріт Надя. Знову при стандартах не дуже впевнено себе Говорила почуває. Не зміг Леталек тримати Хачавіді. Програв боротьбу центральному захисникові Динамо. Черговий момент виник біля воріт гостей. Хочеш? І він теж поступився Хачаріді у боротьбі в повітрі. Леандро. Флангова передача на Трухіна. Трухін тисне на дивну сілу і змушує сьогоднішнього іменинника вибити м'яч за межу. Леандро. Цього футболіста ми звикли бачити в футболці Волині, але з цього сезону він грає за Говерло. Лисенко віддавав на Савича. Передача не пройшла, але Леталек. Елегантно, проте не точно. Мбокані грає боротьбу. Беланда, чи був офсайд? Так, був офсайд. Грозний супроводжував асистента арбітра. Оплески. Ми побачили так. Тільки оплески Грозного. Як він... Було помітно, що рухаються вони паралельними курсами. Помітили цей епізод, що Олег Гусєв все ж таки забіг за лінію оборони Говерли. Генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо» – «Надрабан». Шовковський. Драгович. Назад на Шовковського. До речі, дуже небезпечна така контратака. У киян могла вийти, якби там по загрозу не було, то Гусєв виходив би вже на побачення з Надим. Що помітно, одразу западає в око за перші 10 хвилин, що наче не закінчилося на НСК Олімпійській, що в боротьбі на другому поверсі майже постійно, десь в 9 з 10 випадків переважають господарі поля. Говерлі важко їм конкурувати з ними в цьому компоненті. Трухін не зміг проти двох опонентів. Сидорчук, але Леталек допомагає Трухіну. Ленс, рикошет на його користь, але до того було порушення правил. Леталек зараз на газоні.
Джермейн Ленс, відзначимо його боротьбу, його бажання. Прийшов на правий фланг Ленс, тепер ліворуч розташовується Гусяк, починали вони навпаки. Не минуло 10 хвилин, вже змінилися плани. Це звична зміна у Динамо. Як правило, ми звикли бачити Ярмоленка на фланзі, він постійно з Ленсом міняється, сьогодні Гусяк. Ну і Єзерський йде вперед. Знаємо ми, що і забивати вміє Володимир Єзерський. Передача в штрафний майданчик, і там Шовковський якраз випередив Володимира Єзерського, швидко на Макаренка. Контратака команди Блохіна, Гусєв віддавав на Макаренка, дивитися Шовковського. Відповідь Говер. Без центра поля зараз зіграли команди, Орос залишає м'яч Лисенко на дальню стійку, але Кулає не зміг скинути м'яч. Ані на Трухіна, ані на Єзерського, який залишився для центрального нападника. Після того штрафного удару, свідками якого ми стали кількома миттєвостями раніше. Друзі, ну говорили ми напередодні гри, анонсували, що це протистояння динамівського та спартаківського футболу. Ми бачимо, що Говерла все ж таки багато довгих передач віддає, що Спартаку не характерно, що от стіночок ми небагато поки що бачимо, але давайте говорити про те, що лише 11 хвилина, все ще попереду. Даніло Сіно. Драгович. Не особливо, до речі, пресингуються на центральних захисників. От представники Говерли. Є місце, де розбігтись тому ж Качеріді, Драговичу, подивитися, пошукати партнерів. Макаренко. Гусєв. Зараз, до речі, дуже глибоко Гусєв насправді грає. Лисен. Без порушення правил м'яч забирають. Сидорчук. Вздовж поля рухається Сидорчук. Основні події відбуваються у матчі на половині поля Говерли, але не поблизу воріт цієї команди. Тому комфортно так для Ужгородців. Я впевнений, що немає гострих передач уперед, немає особливої небезпеки. Поблизу штрафного майданчика немає можливостей для реального удару і загрози воротам Надя. Тому так володіють м'ячем динамівці на половині поля суперника, але не більше того. Цікаво дуже спостерігати зараз за Грозним. Він кожен момент реагує, кожен момент пропускає через себе, підказує, кому куди бігти. Непогана передача на Лисенка. Володимир Лисенко на фланзі, чи підтягнуться партнери. Лисенко на себе бере, пробиває, Шовковський на місці. Андрій Ярмоленко. Разом з Романом Безусом. Сьогодні вони на лаві запасних. Це ті футболісти, які грали в плей-офф з Францією. Можливо, основна така причина, чому вони сьогодні не грають, це якраз втома. Веланда на газоні лежить, тримається за обличчя. Ну, а це повтор попереднього епізоду. Удар від Лисенка відбувся з-під Вуковича, але склалося враження, що, по-перше, удар не був настільки сильним, щоб Шовковський на нього не зреагував. І Олександр бачив все чудово. Спонсор трансляції – Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опори. Грозний зараз Леандро маленьку вже таку міні-настанову дає, що потрібно робити, як потрібно Даніло Сіву обходити. От Леандро з нами поділився цими настановами після гри з Волинню. Як ти дивився програму про футбол після того поєдинку, то сказав Леандро, що просить завжди грати щільно і простіше. Технічний спонсор футбольного клубу «Динамо Київ» – торгівельна марка «Адідас». Ми бачимо, що трошечки з себе так вийшов Беланда. Допомога лікарів знадобилася легіонеру «Динамо». У меншості зараз грають кияни. Допоки не очуняє Беланда, не зможе продовжити цю гру повноцінно. Насправді все в порядку, все гаразд. Зараз 90-й номер «Динамо» з'явиться на полі. Тільки йому дозволиться зробити арбітр. Якраз це сталося. Беланда якраз поруч із м'ячем. Макаренко. Беланда в центр зміщується. Там три футболісти Говерли. Там уже порушував правила гравець «Динамо». Ну, треба ще такий, до речі, акцент цього матчу сказати про те, що команди зібралися після матчів національних збірних і багато збірників у складі «Динамо». Гарна передача на Трухіна. Той зупиняє, може одразу бити, шукає партнерів Трухін. І Кулає.
І от, знаєте, дуже гостро могло бути, якби розібрався там Трухін. Всі зусилля Трухіна звів на німець. Зараз Ніколає впав у боротьбі з Харцем Динамо. Ну, якось, знаєте, якби Трухін зразу пробував, так накрили, і дуже гарно гравці Динамо, треба сказати, зіграло. В плані того, як дограли цей епізод. Гусєм. Передача не проходить. Орс. Там зіграв до кінця. Багато зіткнень, багато у нас футболісти перебувають на газоні. Трухін намагався Савича знайти цією передачею, але не вдалося. Ну, Лисенко незадоволений тим, як Вукович з ним повівся в попередньому епізоді. Обидва футболісти пішли у підкати. Лисенко після цього тільки через деякий час міг підвестися. Макаренко робить рейд в центр, звільняючи зону для Гусєва. Гусєв на Беланда, стінка з Мбокані не пройшла. Ось тут якраз елементи спартаківського футболу. До речі, Спартаку Вукоєвич грав. Генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо» – «Надрабанк». Важкий футбол зараз у ці хвилини, 15 хвилин на військові. У справі голкіперів ми так і не побачили. Шовковський врятував Динамо після удару Лисенка. Ну а Надь, хіба що у постійній напрузі, перебуває зараз Гусєв, сміливо пішов і штрафний удар на межі. Гарного майданчика заробляє. І що там, чи буде жовта картка, схоже, так. Гусєв, напевно, натякав на пенальті. Про те, що він вже в штрафному майданчику був. Прийшов Ніколає допомогти своїм захисникам і тільки гірше зробив, як виявилося. Ну, от з попереднього повтору ми бачили, що там ліва нога, треба дивитися на ліву ногу Ніколає, якраз нею він правила і порушив, і Олег Анатолійович Гусєв штрафний удар від своєї команди забуває. Ну, порушнє право було за межами штрафного майданчика, тому ніяких питань про пенальті бути немає. Але зараз потенційно найнебезпечніший момент будуть мати кияни. Ну і знову ж таки Гусєв. Знову стандарт, якщо не помиляюсь, третій. Прямий удар, навіть кулаками вибиває, все правильно, зважаючи на погоду. Невеличкий такий дощик напередодні гри пройшов. Був готовий до такого розвитку подій, навіть не рухався із місця під час виконання штрафного удару. Був готовий, що буде прямий удар, не буде подачі, буде удар. Кутовий. Знову Гусєв. Буде виконувати стандарт у складі Динамо і прямує він до кутового прапорця і Беланда поруч із ним. Одразу до Беланда Олегандро та Кочеш удвох прямують. Прочитали вони, що розіграли. Беланда з Гусєвим, Хачаріді знову на вістрі атаки. Нічого собі удар. Ну от найактивніше, ми частіше Хачаріді згадуємо біля штрафного майданчику Говерли. Ну, шановні друзі, якщо вам подобається гра або Гусєва, або Хачаріді, або того ж Леандро, голосуйте в додатках про футболу. Якщо у вас досі немає цього додатку, заходьте в ваш мобільний маркет та завантажуйте додаток про футболу та голосуйте за ваших фаворитів. Ну, а ми будемо оголошувати результати. Трухін, дуже активний цей футболіст. Часом його активність втілюється у позитив для його команди. Лисенко якраз таки на Трухіна спрямовує передачу. Той на Ніколає. Удар! Який потужний удар від румунського легіонера Говерли. Буде кутовий. Ось вам і Говерла. Здавалося, що команда Блохіна вже так притиснула. Як Трухін зараз чудово зіграв, вийшов із офсайду і асистував Ніколає. Трухін один з найкращих асистентів було чемпіонату взагалі. Ну, як Ніколає поклав корпус, не став він там опрацьовувати м'яч, чекати, тому що його одразу накрили. Ну і Шовковському проблеми такі створив. Кутовий. Кутовий Говерли. Лисенко. І знову Хачаріді. Король повітря. Друзі, ну сьогодні по завершенню трансляції нашої на 2+2 у 19:00 вечір великого боксу Євген Градович сьогодні буде битися проти Біллі Діба. Ну і жива легенда професійного рингу Мені Пакьяо проти молодої зірки Брендона Ріоса. Сьогодні о 19:00
на 2+2. Ну і по завершенню боксу програма про футбол. Ви сьогодні дізнаєтесь, звідки взагалі Михайло Фоменко родом, де він живе, що говорять його друзі і родичі взагалі, чи потрібно йому далі працювати з національною збірною. Ну і також ексклюзивне інтерв'ю Михайла Фоменка сьогодні про футбол. Спортивний вечір на телеканалі 2+2. А Говерла тим часом отримує право на штрафний удар. Ленц був неправий у тому епізоді. І під свист трибун Разванкошиш. Ні, розігрують цей штрафний удар. Рикошет, ще один кутовий. Ну що ж, активізувалася Говерла. Володимир Лисенко цього разу пробивав. Передній епізод був Ніколає. Зараз Лисенко. Обидва футболісти володіють потужними ударами. Ось вам організація гри. Це от демонстрація Грозним, куди потрібно, де потрібно футболістам знаходити. Кутовий. Кутовий гостей. Гуся вибиває. В середньому темпі зараз матч у нас відбувається. Варто сказати цікаву деталь, зауважити, що Говерла цього сезону на виїзді, в виїзних матчах або перемагала, або програвала. Жодної нічиї. Або пан, або пропав. Шовковський на виході. На Хачаріді одразу. Стрімка атака команди Блохіна зараз може бути. Накривають зараз одразу Хачаріді, там Леталек та Трухін. Хачаріді в атаці встигає, в захисті встигає. В принципі... Один з найкращих. Так, і на місце, скажімо, того ж Биланда, в разі чого може вийти, зіграти і плеймейкер. Ну, в плані активності Хачаріді зараз немає рівних на полі київського стадіону. Биланда опиняється на газоні, штрафний удар. Генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Біола». «Біола» смакує перемогу. Ну і зараз Бокані, чи не вперше згадали ми цього футболіста. Опинився він в штрафному майданчику, дуже щільно опікають саме Бокані. Гравці ужгородської команди, постійно поруч з ним Юзерський та хоч хтось другий. Пам'ятають, хто саме забивав їм у матчі першого кола. Ну, Віталія Балашова сьогодні в заявці немає, тому ж подивимось, хто у Говерли сьогодні буде забивати. Гуся! Кутовий, Хачаріді, Бокані, 1-0, і знову Бокані. Вадим, ти тільки нам сказав про Бокані, що пам'ятають і не забувають. Але і Хачаріді, результативна передача на рахунку центрального захисника «Динамо». Друзі, ну стандарт, скільки стандартів, от таких стандартних положень на другому поверсі сьогодні Говерла програв. 9 з 10. Повтор цього епізоду, подача Хачаріді, не було офсайду, тому що затримався Леандро. Леандро затримався і положення поза грою ніякого не було, чистий гол. Але Єзерський, з ким грав зараз? І не з Хачаріді, і не з Мбокані. А як Мбокані прочитав? Пішов на дальню стійку, як справжній форвард, так? Ну тут потрібно, знаєте, у футболістів самих питати, чи скидав Хачаріді, чи він пробивав. Тут насправді велике запитання. Він м'яч влучив, думаю, відвертими у спину Хачаріді, тому удар спиною не буде. Можливо, він хотів головою скинути далі. Тут тільки Хачаріді, там Бокані, ну і Олег Блохін знають, чи награний цей стандарт. Все вийшло на користь «Динамо», і кияни ведуть у рахунку. Після 23 хвилин зіграних Даніло Сіло, що ж, навіть проти Єзерського бувають підправи. Чи Ярмоленко вже розминається, чи це лише тактична нарада Блохіна із найкращим бомбардиром своєї команди цього сезону у чемпіонаті України? Трухін. Ніколає. Савич. До речі, Савича ми поки що не бачимо. Перепрошую, там Ніколая Кочеш передачу вже давав на Савича. Сидорчук. Биланда. Ну, Юзерський не ризикує, що Леандру не дає. Ніколай, Летелек. Іде сміливо вперед Летелек. На Лисенка передачу спрямовує. Знову м'яч опиняється у Летелека, правим флангом атакує Говерла. Орос проти Ленса, Ленс чистий підкат робить. І Орос
зараз опиняється за межами поля, а Динамо м'яч перехоплює. Цю атаку не змогли до логічного завершення довести гості. Хоча непогано в центрі поля контролювали м'яч від епічні Грозного. Відповідь команди Плохіна, Сидорчук. Починаються такі, знаєте, невеличкі розриви зараз між флангами. Ленц! Ленц може пробивати, віддає! І це удар все ж таки був, це була не передача. Хоча якби далі на Бокані передача пройшла, це могло бути по-іншому. Але це вже з категорії фантастики. Довга передача на Трухіна знову. Пам'ятаємо, що він два рази дуже непогано забігав. Ну і зараз от рахунок змінює ситуацію до того, що Говерлі потрібно розкриватися, потрібно йти вперед. Ну і характер гри безумовно змінюється. Але така тактика, скажімо, у поєдинку проти Динамо, тому ж таки, у другому турі цього чемпіонату, вона призвела до того, що тоді Говерла своїми зусиллями заробила право на пенальті. Тож може атакувати Говерла, так і зрозуміло, що рахунок 1-0, він ще нічого не означає. Це рахунок, який є дуже слизьким і дуже незручним. Для команди, яка перемагає, їй треба зміцнювати свої позиції, ну а команді, які відіграватися, варто лише один м'яч забити, як все зміниться. Генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо» – «Надрабан». Неточна передача від Сидорчука. Була. В результаті Олександр Наль вводить м'ячу гру. Якщо зараз такий рахунок на користь «Динамо», і можна згадати про те, що в останніх чотирьох поєдинках «Динамо» незмінно перемагало Говерлу. Не те, що навіть не чув, так? Лише перемога. Динамо зручний, як можуть казати, суперник. Леандро. Треба простіше грати, як каже йому Грозний. Хоча не так і просто зараз Леандро зіграв. Ще одна передача на Трухіна. Годі змагатися Трухіну з Хачаріді на другому фокусі. Леандро. Зіткнення із Баланда закінчується порушенням правил з боку гравця команди господарів. Швидко розіграли цей штрафний удар Ужгородця. Передача від Кочиша в напрямку на Лисенка, але Володимир на неї не зміг відімкнутися. Макаренко. Довга передача на Бокані. Той скидав на Ленса. Не порозуміння з футболістами Динамо. Леталек. Твердо так проти нього Вукоєвич зіграв в своєму стилі. Аут Говерли. Орос, Ніколає. Савич. Лисенко на фланзі. Положення поза грою немає. Лише Трухін зараз в штрафному майданчику, хоча там і Савич набігає. І ще двоє футболістів Ніколає! Непогано, от якби вбучив. Ну ви бачите, з яким настроєм сьогодні цей футболіст грає. Постійно він нагнітає біля воріт Шовковського. Хай має небагато моментів Говерла, але ці моменти справді могли би втілитися у дещо більше, ніж просто момент. Зараз Ніколає вдруге вже пробивав небезпечно поворотах Шовковського. Ну і партнери постійно шукають Ніколая, щоб вивести його на цю ударну позицію. Тим паче ми бачимо, що удар у нього, дай Боже, Єзерський, Орос. Ну і знову довга передача. Баланда, чи не здожене м'яч, наздоганяє. Орос у підкаті виправляв свою ж помилку, і це буде кутовий. Ось так з нічого просто кияни отримали право на кутовий. Тому що м'ячем володіли ужгородці і могли, в принципі, вивести його з захисту і піти далі в атаку. Розіграли швиденько кияни. Гусєв, передача Лисицький. Лисицький вибиває з штрафного майданчику подалі вал. На якусь мить Вукоєвич не встиг на передачу від Олега Гусєва. Да, ще одна подача. А чи буде удар? Ленс! 2-0. Динамо забиває. Надь має претензії до арбітра. Має претензії. Мовляв, було порушення правил, але 2-0. Там асистент арбітра поруч із воротами знаходиться. Він, певно, що він підказав... Юрій Вакс, якщо я не помиляюся. Він підказав головному арбітру про те, що треба показувати на центр, ну, чи була гра рукою. На це саме вказують гравці Говерли. Юрій Вакс, улюблений арбітр Дениса Гармаша зараз, підказав, що цей гол потрібно вважати легітимним. Ось цього повтору буде дуже добре видно.
ну, руками. Підіграв там. Так, лівою рукою забиває Ленс. І суперечливе рішення на користь Динамо. 2-0. Ну, будуть питання, безумовно, до цього м'яча будуть питання. Цього разу, до речі, Юрій Вакс допомагає Динамо таким чином. Ну, я не знаю, як трактувати цей епізод. Ну, і сам Ленс, до речі, міг би сказати, що забив то я рукою. Ну, до речі, багато причастів. Ну, наприклад, Пауло Діканіо, коли за Вестхем грав. Ну, Мілослав Клоза, ну, так само у Лаціо сказав, що забив рукою. Тому можна було, скажімо, підказати арбітру, якщо він не вгледів, але вирішив Ленс зіграти на користь своєї команди. Ну, тут треба говорити про фейерплей, треба говорити про те, що Динамо сьогодні потрібен результат. Результат потрібен, і кияни йдуть вперед. Гусєв на ударній позиції навіть відбиває. А там Ленс на дальній стійці просив у Гусєва передачу. Захотів Гусєв і сам відзначитися у воротах Говерли. Важкі часи зараз будуть для Говерли в психологічному плані. Два м'ячі вони пропустили вже у першому таймі. Один з них ще й дуже суперечливий, так витратили на це багато нервів, аби довести арбітру. Те, що м'яч забитий не за правилами. Сидорчук бився із двома гравцями Говерли і далі продирається. Дуже впевнено зараз грає Сидорчук. Якби ця передача на Ленса пройшла, просто ідеально. Ну, ви знаєте, за що можна сьогодні комплімент по першому таймі команді Грозного робити, що вони не грають в Сталінград. Вони стараються щось створювати вперед. Ось, до прикладу, зараз цей момент, а чому хочеш одразу віддавав один дотик, ну, там перед ним нікого не було, можна було просуватися, вирішив, хочеш зіграти на свого співвітчизника, на Ніколая, а зараз проти нього і Макаренко, і Хачурів. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Щедро для всіх, хто цінує смак. Відчули смак забитих м'ячів господарі поля. Безперечно, не збираються вони зупинятися на цьому. Тому що сьогодні, скажімо, Волин вже мало два м'ячі переваги. Все це потім перегорнулося у 2-2. Трухін ледь-ледь не вдарив по воротах. Даніло Сілва до останнього із ним зіграв. Завадив 15-му номеру Говерли робити по воротах Шовковського з меж штрафного майданчика. Шовковський. Ну, цікаво буде дивитися, як Грозний перебудує гру своєї команди. Потрібно буде ризикувати, потрібно буде грати першим номером. Ви знаєте, в цьому чемпіонаті першим номером на цьому стадіоні старався грати Ташуя. Пам'ятаємо, як все це погано завершилось для його команди. Але, як кажуть, краще один раз так от програв, ніж 9 матчів по 1-2. Принаймні, наступні результати Донецького Металурга якраз про це і свідчать. Драгович змінив імідж. Центральний захисник Динамо. Драгович. Показує він, що куди ж віддавати, віддає на Макаренка, той назад на Шовковського. Замислився я ще до першого номера на цьому полі суперників Динамо. Ну, Чорноморець, який виграв тут у киян, не можна сказати, що він грав хай першим номером, але результат здобув, ось що важливо. Організовано тоді команда Григорчука грала і на контратаках свої м'ячі забила. Вукоєвич, Сидорчук, Хачерів, Драгович. Макаренко. Ну, щось дуже довго не можуть вивести кияни гру вперед. Беланда, Ленс, Гусево під удар, там Язерський ставиться. Беланда. Каренко, Боєвич, Чук, контроль м'яча прогнозував від Говерли. Ленс робить подачу на Мбокані, але удару немає.
Орос грав із Мокані і не дозволив форварду Динамо м'ячем заволодіти. Преміум-спонсор футбольного клубу Динамо – компанія «Марафон». Такими собі сплесками у нас відбувається гра і з боку Динамо, і з боку Говерли. З єдиною лише відмінністю, що Динамо змогли, гравці Динамо, втілити свої моменти у взяття воріт. Ніколає. Хачеріді назад на Шовковського. Той вибиває на Ленца. Леандро виграє боротьбу, проте скидає на Вуковича. Знову Хачеріді. Його довга передача на Мбокані, Єзерський вибуває вам. Що сталося із цим захистом Говерли, який впродовж кількох турів поспіль не пропускав жодного м'яча. Закінчилося це у Луцьку, коли зіграла Говерла, мінімально переграла команду Порцяного 1-0, а далі зовсім якось розлагодилася гра ужгородського колективу, особливо, що стосується результатів, потім не здобули жодного очка після тієї звитяги у Луцьку. Гусєв віддавав на Беланда, Савич, довга передача на Лисенка, ну і там Драгович не дав пройти Володимиру. Не знаю, чи погодився зі мною Романе, але от Летелек, один з футболістів, який найбільше забив Легавери в цьому сезоні, хай не багато, також два м'ячі в чемпіонаті, тим не менш, він от якось не дуже помітний у цій грі. Ну, бачимо Ніколая. Він сьогодні протистоїть Вуковичу та Сидорчуку, йому не так просто. Ніколая на самому вістрі, так би мовити, атаки, так само, як і Мбокані. Мбокані не проходить він Леандро, іначе вибиває за межі поля. Так от функція Леталека сьогодні насправді дуже непроста. З такими двома, знаєте, бульдозерами, які вичищають все в центрі поля Вукович та Сидорчук. Проти них грати нікому не позаркуєш. Ну от зараз дивіться, як Сидорчук зупинив атаку Говерли. Леандро. Вукович. Бачите знову підбір. Підбір Вукович і Сидорчук забрали. Гусів! Лисицький стелиться і не дає пройти. Чистенько. Чистесенько зараз Лисицький зіграв. Щоб не було ніяких питань про пенальті. Хоча й ризиковано. Але знову Говерла у ці хвилини лише захищається. Якщо до цього ми бачили, щойно перехоплюють м'яч ужгородці, намагаються хай невеликими силами, але сконструювати щось Путін на головині поля Динамо. Зараз же або підбір програють, або просто вибивають м'яч на гравців Динамо, які з радістю починають чергову атаку свого клубу. У мене таке враження, що Говерла десь психологічно зараз, їм потрібно повірити в те, що вони можуть змінити те, що зараз відбувається. Я маю на увазі 2-0 на користь Динамо. І тоді, можливо, продовжиться ось це от бажання, ці очі, які горять. Я думаю, що Грозний серйозну розмову в роздягальні проведе, і другий тайм очікує дуже непростий. Сидорчук на Гусєва. Ну а зараз справжніми господарями себе кияни почувають. У них сьогодні вдається, і з реалізацією проблем немає, і з настроєм. Лисенко. Швидка контратака зараз має бути. Савич. Ніколая просить в зону, проте бачимо, що Хачеріді набагато швидший за Ніколая. Стартова швидкість у форварда Говерли не найкраща. Його риса. Ну десь піднаївся, треба про це теж говорити, що від наприкінці першого тайму вже не в тих кондиціях, які він був на старті. Там був ще один варіант продовження атаки на правий фланг. Якщо не помиляюся, там Кочеш відкривався. Але вирішив Савич віддати передачу на Ніколая. Все-таки Ніколая більш гострий буде, чи взяти загально перший тайм для Говерли, порівняно з Кочешем. І функції різні у цих футболістів, але тому не бачу. Сидорчук. Даніло Сіла. Зміщується в центр на Беланда. Ну так зараз, знаєте, відкрито, впевнено. Десь навіть вальяжники я не грають, тому що впевнено себе почувають, комфортний рахунок. І нічого от не тисне. Те, що раніше тисло, коли 0-0 і треба, ось десь шукати ті моменти, і м'яч не лізе у ворота. Савич. Перехоплення від Макаренка. Макаренко, передача на Мбокані, Єзерський тут свою боротьбу виграє.
Але знову, щойно вибили м'яч, гравці Говерли, підхоплення, ну зараз Савич. Хочеш, далі на лівий фланг, тут Трухін. Зараз спростували мої слова. Ужгородці. Про підхоплення? Ну так, змогли вони виграти м'яч, змогли дістатися аж до штрафного майданчика суперника. Лисенко під ліву ногу підлаштовує, але не пробиває цього разу. Він дає передачу на Савича. Тривала атака Говерли. Дем'ян Летелек. Не найкраща його передача. Лисенко. Летелек. Бачимо, що він конструктор атак Говерли сьогодні в центрі поля. Бачили, як він низько зараз приймав м'яч. Хочеш, має, якщо не зупиняти, то порушувати правила. Тому що Даніло Сіва виривався, зважаючи на його швидкість. Ніколай. Леандро. Зрізається м'яч. Гравця повернув з ноги. Не зробив він подачу, а якби і зробив, там лише один Савич штрафного майданчика. Спонсор трансляції – «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опору. Ну і ви бачили вираз обличчя В'ячеслава Грозного. Треба йому зараз серйозно подумати, поговорити з командою, що робити далі. Рахунок такий, який зараз є у поєдинку його команди з «Динамо», змушує Грозного сумувати, переосмислювати настанову передматчеву, можливо. Ну, досвідчений тренер Грозного. У нього досвіду, насправді, тренерського саме. Більше, ніж у Блохіна. Вукоєвич. Ленц. Удар Ленца на своєму місці. З місця пробуває Ленц. Зазвичай такі удари не відрізняються силою, так само, як і зараз. На техніку пробував. Для Надя особливих проблем цей удар не створив. Ну і побачили, куди була передача. У фланг на Лисенка, хоча не вдалося Лисенку зупинити, перепрошую, цей м'яч. Мені цікаво, шановні друзі, за кого ви віддали свої голоси у додатку про футбол, особливо, що стосується Говерли. Тому що у Динамо так були футболісти, які забивали. Ну, у Жородського клубу. Шановні друзі, я вам хочу нагадати, що у нас сьогодні спортивний вечір на телеканалі 2+2. По завершенню футболу у нас вечір великого боксу і видовищних боїв. Чемпіонський поєдинок Євгена Градовича проти Білі Діба, а також сьогодні Менні Пакьяо проти молодої зірки Брендона Ріоса о 19:00. Ну і по завершенню боксу одразу програма про футбол, як завжди, усе найцікавіше, що було у цьому турі. Ну і безумовно, гаряча тема сьогоднішнього тижня – це матч Франція-Україна, ексклюзив Михайла Фоменка. Ну і багато цікавого сьогодні про Фоменка дізнаєтесь. Костянтин Андрійук з'їздив на батьківщину головного тренера збірної. Ну і, знаєте, він відчув, чому Фоменко має далі працювати зі збірною України. Ленс у підкаті зупиняє прорив Кочіша. Там відчайдушна боротьба Лисенка та Макаренка була до того. Кочеш м'яч підхопив і міг з правого флангу зробити спрямовану передачу у хвилин штрафного майданчика Динамо, але цього не відбулося. Ленс вдруге вже у першому таймі допоміг своїм партнерам у захисті, зіграв у підкаті. Щоправда, вперше він м'яч навіть в полі зберіг, зараз кутовий для Говерли, це шанс. Відбувається удар Ніколаєв. Знову він. Друзі, ну і зараз заміну буде робити Олег Блохін. Дамагой Віда вже роздягнувся, я маю на увазі, зняв куртку і готовий до того, щоб виходити на поле. Схоже, що Даніло Сілова гру не дограє. Він зараз перебуває на газоні. Ну, пам'ятаєте попередній епізод, коли Даніло Сілова рвався вперед. І суперник, я ще говорив про те, що має його зупиняти, порушувати правила, так тоді суперник його таки зачепив. Було видно, що накульгує Даніло Сілова, ось цей от момент. Хочеш. В коліно. Не в коліно, в ногу зіграв він Даніло Сілові. Ну і Домагой Біда з гарним настроєм зі збірної Хорватії він повернувся. І кваліфікувався на чемпіонат світу в Бразилії. Даніло Сілова, день народження, сумне свято для нього. Ну сьогодні не сумне свято для Джермейна Ленса, який сьогодні забив гол. Вукоєвич. Бокані. Зупинили там Бокані. Савич на Лисенка. Того має зупиняти.
Драгович, але передача пройшла і її вже зупинив Вукович. Макарин комфортно проходить, гарну передачу робить за спину Язерського. Гусєв! Гусєв! Це не гол. Це не гол. Тут можна навіть кричати не стільки Гусєв, скільки Надь, який врятував Говерлу. Знову Язерський настиг, як виявилося, так? У моменті з Бокані також там Володимир не прикрив. Ну, точніше як, невідомо. Позиційно, хто, позиційно. Хто мав тому грати з Бокані, по-перше, а по-друге, ну, найближче був Язерський. Тут Гусев не забиває Олег і лише кутовий зараз змушений виконувати, а міг би отримувати привітання від партнерів. Всьому винуватець Олександр Надь. Стандарт Динамо, Надь на виході помиляється. Олександр Надь чи не перший? Там навіть не він помиляється, там Леталек допоміг Наді помилитися, просто перед голкіпером м'яч вибив, просто, і якби Хачріді зміг зреагувати на таку дію від дев'ятки Говерли, міг би рахунок стати вже 3-0. Ну, бачимо, що при стандартах є проблеми у Говерли, сьогодні програють стандартні положення підопічні Грозного. В принципі, саме через це був відкрито рахунок у нашому матчі. Вукоєвич. Не зустрічають його в Ужгородці. Одна хвилина, як додав Головко, сплила. Чуємо ми свисток головного арбітра про завершення першого тайму. Шановні друзі, якщо підбивати підсумки вашого голосування у додатку, може, не багатьма голами в чемпіонаті України. Але зараз вже у першому таймі один на його рахунку є. Була заміна ще у першому таймі, про це теж давайте згадаємо. Не зміг дограти матч до кінця, навіть тайм не зміг зіграти до кінця Данило Сілова. І замість нього на полі з'явився Домагой Віда. Ну і зараз заміна буде у Грозного. Вид 70-й номер Гармонії Канде. Легіонер. Це підсилення атаки. Віде Грозний атакувати, піде відіграватися, піде шукати щастя. Попереду Армоній, номер 70, з'являється на полі. Змінює він 31-го номера, а це Душан Савич, гравець, який його відвертим не вразив у першому таймі. Ну і можливо, що другого нападника випускає Грозний, тому що Говерлі потрібно буде ризикувати, Говерлі потрібно буде нагнітати, йти вперед і шукати свої нагоди, хоча в першому таймі пам'ятаємо, що вони були. Давайте до стартових складів. Не до стартових, перепрошую, до складів команд, які зараз на полі. Починаємо з Говерли. Номер перший – Олександр Нач, другий – Крістіан Орос, п'ятий – Володимир Єзерський, дев'ятий – Дам'ян Леталенко, одинадцятий – Володимир Лисенко, п'ятнадцятий – Петро Трухін, двадцять другий – Віталій Лисицький. Перший удар футболіста, який вийшов на поле. Дуже непогано проробив номер 70-й Арманді. І от бачимо, розуміємо, чому Грозний його випустив. Продовжуємо по складам. 26-го Леандро, 28-й Кочиш, 30-й Ніколає, ну і 31-го номера Савича якраз замінив. Одразу Армонія пробиває, і цей удар може назвати за ось цей час, який вже минуло. Це 46 хвилин ігрового часу на стадіоні ДСК Олімпійський. За цей час це найнебезпечніший момент, який мала Говерла біля воріт Шовковського. Шановні друзі, хочу вам нагадати, що можете голосувати у додатку про футболу за найкращих гравців. Нагадаю, що у першому таймі ви такими визнали Хачріді та Надя. А якщо ви ще не маєте цього додатку на своїх телефонах, заходьте до мобільного маркету, завантажуйте та голосуйте за найкращих гравців цього матчу. Беріть участь у недільному ефірі про футбол. Бокані не зміг м'яч до ладу зупинити, обробити, притримати, м'яч вилетів за поле. Велозу та Ярмоленко. Велозу в хорошому настрої, зрозуміло, він теж, як і Домагой Віда, кваліфікувався на чемпіонат світу разом із своєю збірною. Ну, Андрій Ярмоленко і всі інші футболісти збірної нашої були дуже близькими до цього. Ну чому ми не поїдемо на чемпіонат світу? Сьогодні дізнаєтесь у програмі про футбол. Як завжди о 21:30 по завершенню вечору боксу. Говерла. Є вперед, Трухін видряпав там м'яч у Віди.
Леандро. Передача в флану, там підключається Орус. До речі, в першому таймі активно Говорило грала правим флангом. Ну, генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Біола». «Біола» – смакуй перемогу. Цей вихід Армонії помітно підсилив, пожвавив атаки Говерли. Вже у дебюті другого тайму бачимо ми, що сміливо йде вперед команда Грозного. Віда. Букоєвич. Беланда. Беланда кинув Єзерського, хоча й не так просто пройшов. Беланда продовжує йти вперед. Ну і там Лисицький зупиняє цей прохід. 90-го номера «Динамо». Ну, просить арбітр з того місця, де порушили правила кияни, розіграти. Огнін Вукович там збив Володимира Лисенка. Ну і Олександр Надь. Чим Ніколай на половині поля суперника, але Ленс візуально дуже легко м'яч відібрав і зараз володітимуть м'ячем кияни. Давайте їх склад пригадаємо. У воротах Олександр Шовковський номер перший, замість другого номера Даніло Сілви вийшов, Домагой Віда номер 24. Зараз в Бокані, гостра передача вперед на Сидорчука. Сидорчук до останнього бореться, але навіть на виході. Номер 5 Йохін Вукович, 6 Олександр Драгович, 7 Чермен Ленс, автор одного із забитих м'ячів, 16 Сергій Сидорчук, 20 Олег Гусів, 27 Євген Макаренко, 34 Євген Хачариді, 85 Тімур Сім Бокані, автор ще одного забитого м'яча, 90 Юнес Баланда, головний тренер Олег Кухін, Чермен Ленс. Схоже, що ця передача спрямовувалася на Олега Гусіва, а це правил ідеї. Перехід на Бокані, хто ж цих форвардів можна зараз кого вважати основним? Ну, Бокані в стартовому складі, але не зможе він грати у Єврокубках. Тому певно, що побачимо ми ідеї. Ну, а преміум-спонсор футбольного клубу «Динамо» – компанія «Марафон». Бачимо ідеї у грі з Гентом. Ну, а Лукмана Аруну не побачимо ми на полі у цьому році вже теж. Зазнаємо пошкодження. Хоча бачимо, що він з командою. До речі, серед заявлених в протоколі футболістів його немає. Лисицький. Лисицький. Порушує правило Вукоєвич. І вже не вперше на полі у боротьбі зустрічаються Лисицький. В першому таймі ми багато говорили про поєдинок, який відбувся ще влітку. Тоді «Динамо» та «Говерло» зустрілися в Ужгороді. Так само кияни вони перемагали. От один гол команди Грозного дуже серйозно вніс корективи у матч. Тому що останні хвилини такі, знаєте, кажуть, валідові дуже були для киян. Армоні. Назад на Леталека, той на Ороса. Лисицький. Впевненіше почали володіти м'ячем гості, і це помітно вже з перших хвилин другого тайму. Лисицький скидає м'яч на Беланда, вийшло так, Гусєв. Поруч Сидорчук помічає його Гусєв, отримає передачу Сидорчук, простріл на Бокані. Ізерський, Лисицький цього разу вже порозумілися. Трухін. Ніколай там відвів Домагою Віду на фланг. Хочеш. Трухін. Хочеш, прокидає Домагою Віду, проте передачу на партнера не робить. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». «Щедро» для всіх, хто цінує смак. Бокані порушив правила проти нього Лисицький. Рукою там тримав Бокані капітан Говерли.
Ну, як ти візувався, В'ячеслав Грозний в другому таймі, якщо наприкінці першої половини гри він присів на лаву запасних, серйозно задумався, то зараз він знову з командою, він знову жене її вперед і постійно підказує. Є, знаєте, тренери з цієї категорії, які вважають, що тренер має бути постійно біля поля, постійно давати корективи. От В'ячеслав Грозний якраз таким. Швидко розіграли штрафний удар на всі Говерли, Армонії. Найактивніше у другому таймі. Немає футболісту у складі Ужгородців, ну але з передачею у нього зараз не вийшло. Ну і ви бачите, як підганяє команду Грозний, як він руками розмахує. Сидорчук, Бокані, Гусєв. Леандро там зустрічає Гусєва. Ну і повним складом Гуверва зараз обороняється, тому не так просто киянам пройти цю оборону масовану. Хачеріді. Вони не надто стараються це зробити, адже вже результат, що найменше два м'ячі вони мають. Все інше, як то кажуть, за бажанням. Ленс, передача не проходить в напрямку на Беланда. Леталек в тіні своїх партнерів, які продовжують усієї гри із Динамо. Лисенко, потенційно гостра передача у напрямку на Трухіна, може навіть на Леталека. Два рази так в першому таймі закидав на Трухіна і трошечки-трошечки виходить на побачення. Ну ось показує Грозний, що зовсім трошечки не вистачило Трухіну, щоб побачитись з Шовковським. Ну і на відміну від Грозного, спокійний Олег Пухін. Віда. Діагональна Гусєва. Тут Єзерський на своєму місці. Леандро. Хочеш. Просить Лисенко на фланці. Леталек його помічає, але там все це добре бачить Макарин. Але атака, Говерли, може тривати і далі, ні, Лисенко положено. Гостру передачу на нього віддавали партнери. Але і справді важко не погодитися із арбітром. Ми бачимо, що Макаренко вибігав за меж поля. Дуже цікавий момент з точки зору, якби Макаренко був на лінії, стояв за межі поля. Як би це трактував арбітр. Беланда. На Мбокані. Сидорчук. Віда. Ну, з такими передачами команда Блохіна, немов, пропонує Говерлі трошки виходити, залишати зони, пресингувати. Типова гра у захисті київського «Динамо», якщо брати домашні матчі, контроль м'яча із подальшим, особливо враховуючи рахунок, неквапливим просуванням уперед. Натомість Говерла жваво йде, Армонія, отримує передачу від Кочіша, помічає Ніколая, але проходить передача на Хачеріні. Сидорчук проходить дуже просто, як у центр поля, лише тут його зустрічає Макаренко. Армоні присунував Макаренко, той пройшов і Грозний незадоволений Армоні, тому що він зупинився, виключився з моменту, в результаті Ленс. Ленс на ударній позиції робить передачу на 11 метрів, він хотів, але там був Трухін, який не дав там пробити ані Беланда, ані Сидорчуку. Хоча й сам насправді Ленс міг пробивати, проте вирішив віддати на партнера. Відповідь Говерли, Лисенко. Лисицький відкривається попереду. От дивіться, помітьте це, шановні друзі, не Армонії, не Ніколай, а Лисицький пішов уперед. І саме на нього передачу віддає Армонії, є удар від Кочіша, вище воріт. Хоча у Рибіні ворота забили. Генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо» – «Надрабанк». Правіше і якісніше почала грати Говерла у другому таймі. Чи потрібно було для цього пропускати два м'ячі і от
отримувати перерву, серйозну розмову із тренером, як виявилося, потрібно. І тепер справді дуже розігають, як на мене, краще. І що стосується атак. Ну, не лише серйозна розмова, а серйозний бій сьогодні буде на 2+2, тому що о 19:00 у нас сьогодні бокс. Сьогодні Євген Градович проти Біллі Діда буде боксувати, і Менні Пак'яо, всім відомий боксер, проти Брендона Ріоса, молодої зірки, сьогодні о 19:00. По завершенню боксу програма про футбол, і ви дізнаєтесь, чому Михайло Фоменко порадив Франку Рібері грати в театрі, і чи думає далі Фоменко працювати з національною збірною України. Трухін на межі штрафного майданчика, передача на Кочіша. Кочіш, дотепний пас на Ніколая Хачаріді в останній момент. З-під ніг румунського нападника Говерли м'яч вибиває. Було справді гостро, оскільки ця передача змогла пройти, не без підштовхування Хачаріді. Але Ніколая цей момент принаймні вичерпано, він минув, буде кутовий. Армоні відправляється виконувати цей стандарт. Його передача. Шовковський на виході. Впевнено, швиденько на Ленса. У Ленса непогана швидкість є. Розірвати цю відстань він може дуже швидко. До нього мчав Леталек, зупинив небезпечну атаку Говерли. Яскравий підкат від Леталека, футболіста, якого ми не звикли бачити в такому амплуа. Але зіграв корисно для своєї команди. Зараз француз Макаренко стикається із Оросом. Це штрафний удар. Ну, ми бачимо, що в другому таймі більш жорсткіше почало Говерли грати в таких єдиноборствах, протистояннях. Ну, в результаті підвівся Блохинник і переживає за своїх футболістів. Насправді Леталек в такому підкаті стрибав, якому, якщо не м'яч влучити, то це може дуже погано для суперника закінчитися. Але Леталек зіграв чисто. Ну і Олег Гуся. Знову він виконує там штрафний. Надж на виході. Вибиває точно на Ленс. Намагався закинути у ворота Ленс. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Да, на Баландас кидає, але до того було порушення правил. Ніколая тримається за ногу. Ну, зіткнувся він із Віде у боротьбі за м'яч у повітрі і невдало приземлився. Ось такий результат того, що Ніколая зазнав міні-пошкодження. Технічний спонсор футбольного клубу «Динамо Київ» – торговельна марка «Адідас». Армоні Язевський вимагає положення зараз на полі Говерлі грати першим номером. Трухін Армоні віддавав у центр. І там порушення права. Баланда зараз на газоні. Ми бачимо, як виштовхнув його гравець Говерли. Ну і добре, що Баланда гру продовжує. Шовковський вибиває в боротьбу. Там Віда з Трухіним боровся, і Трухін виграв цей м'яч. Хачаріді на підборі від першої. Зробив передачу на Сидорчука, проте той програв своє доброборство. Лисик. Без просування. І от Бокані, звичний для нього стиль. Виграти боротьбу, скинути на партнера і бігти вперед. Багато, до речі, насправді таких довгих передач Бокані виграє. Типова гра центрального нападника, і Бокані тут не виняток. Там, до речі, готується заміна у «Динамо», Роман Везут вже перевдягнувся, тож хтось із футболістів київського клубу невдовзі поступиться місцем на полі ще одному нашому збірникові.
А зараз Левс перехоплює передачу від Леандро. Вукоєвич напрямку на Бокані не досягає м'яча Бокані. Говерло комбінаційно виходило із оборони, але м'яч так і не пішов із половини поля цього клубу. Гусєв опинився в положенні поза грою після передачі від Макаренка. Насправді достатньо суперечливий момент. Ну і Юнеса Баланда міняє Олег Блохін. Роман Безус напередодні гри на питання, як справа, відповів, могло бути краще. Всі ми розуміємо, про що йде мова, про програний плей-офф. У першому таймі зазнав там також невеличкого пошкодження, влучив м'яч йому в око. І тривалий час проходив усе Баланда. Може, і з цим теж пов'язана заміна від Блохіна, але констатуємо, це друга заміна у виконанні головного тренера київської команди. Сидорчук запускає свічку. Виталек виграє підбір. Проте скидає на суперника. Безус. Віда. Качельді на Безуса. Той бачимо сам. Виталек зараз там його зустрічає. Бокані. Бокані на фланг на Ленца. Дають вільний простір зараз гравці Говерли суперникам. І кияни вільно себе почувають в атаці, навіть від першого тайму. Безус. Є в нього там десь 5 метрів для того, щоб розбігтися і пошукати партнера. Чого в першому таймі ми знову ж таки не бачимо. Має на увазі таких от вільних зон. Хочеш, підхоплює м'яч. Передача на Лисенка проти того Макаренка. Чи зможе тепер Лисенко обіграти Макаренка? Лисенко ні. Не вдалося в цьому. Ну хотів фланг піти Лисенко. Так само, як і Безу зараз хотів Ороса прокинути далі. Олег Блохін трошечки вийшов за технічну зону і помічник головного арбітра одразу йому сказав, що треба в своїй зоні знаходитися, такого своєрідного тренерського майданчика. Можна по-різному цей майданчик називати. Лисенко. Знову тяжі Говерло до атак правим флангом. Віталек, Нікулає. Качеріді з ним усіма дозволеними і недозволеними прийомами боровся. Одразу після рішення арбітра про штрафний удар бік Динамо Качеріді сперечався за своєю улюбленою звичкою. Ось тут ногою Качеріді поліз, не вимкнувся з епізоду. Хоча бачимо, що головний арбітр Олександр Головков зараз пробачив центрального оборонця Динамо. Я маю на увазі не за сам епізод, за те, що почав сперечатися він з арбітром. Взагалі дуже лояльний цей арбітр щодо покарання вигляді карток. За розмову передусім Лисенко пробиває Вукоєвича. Ну, генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо» – «Надрабанк». Найактивніших вболівальників «Динамо» ми бачимо. Це три сектори, де от найбільше людей сьогодні зосередилося. Зараз знаходяться вони за воротами «Надя». «Армоні». Передача в штрафний майданчик. Ще одне закидання вудочки такої, знаєте, на Лисенка. Проти порожній був Макарин. Безус. Порушення правил, безумовно. Має бути жовта картка Леталеку зараз за відкидання м'яча, так? Нічим не обумовлені ці нерви французького гравця Говерли, але бачите, що Головков жовту картку дістає, так? Ось дисциплінарна жовта картка насамперед. Не знаю, погодитися, шановні друзі, зі мною чи ні, але ось цей другий гол, який забив відзначилось, яким динамівці, він в дечому цю гру
змінив у бік меншої видовищності. Зараз поясню чому. Динамо вже не так активно йде вперед, вони досягли комфортної переваги 2 м'ячі. Натомість Говерла в психологічному плані, пропустивши 2 м'ячі вже у першому таймі, також не може, певно, що, навіть на цей момент так точно, переламати хід гри, передача від Гусєва в напрямку на Мбокані, і знову Надь. Ну, Єзерський там, до речі, декілька гарячих слів у біку Леандро сказав, що свого гравця Леандро в тому епізоді залишив. Атака Говерли, Лисенко. Багато бажання у Лисенка сьогодні. Через його фланг найчастіше команда Грозного йде вперед. Ну і тут дісталося Кочуш. За обличчя тримається гравець Говерли. Сидорчук вибачається. В плече. Або плечем у ніс, або носом у плече. Зіткнення таке сталося. Ну, я вам нагадаю, що генеральний спонсор трансляції – торговельна марка Біола. Біола, смакуй перемогу. Видно, що стурбований ось таким пошкодженням свого футболіста В'ячеслав Грозний. Натомість візуально спокійний Олег Глухін. Результат якраз і впливає на його емоції. Насамперед, зараз стане на 69-ту хвилину, мінімального результату досягнуто. Ну, генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо» – «Надрабанк». Пауза у нас у грі. Одразу декілька футболістів Говерли пішли розминатись. Грозний там підійшов до свого футболіста для того, щоб зрозуміти, чи може він продовжувати гру. Леандро. Трухін. Трухін знову за спину вибігає дуже непогано. Ну і тут в відчайдушному підкаті Хачеріді прибирає небезпеку біля своїх воріт, біля своєї команди. Ну, треба визначати, скільки разів Трухін от забігав за спиною, цю передачу таки отримав. Швиденько Говерло розігрує стандарт. Передача верхова, Армоні не вдається пробити, і Мбокані. Перепрошую, не Армоні, а Мбокані. Виталеку не вдалося пробити. Ти сказав, давайте відзначимо, скільки разів Трухін. Трухін, так, зіграв. Скільки разів Хачеріді зіграв у захист. Також постійно виправляє, якщо трапляється помилки у партнерів, постійно допомагає їм Хачеріді. Кутовий від Говерли, на ближню стійку подача Гусєв. Я ще не вийшов зі штрафного майданчика досі, лише зараз Безус ще й точну передачу віддає на Гусєва, але м'яч позрадницький стрибнув перед Олегом, і атака Говерли буде. Тут, до речі, вже Леталеко якраз зупинив атаку одразу Динамо, те, чого в першому таймі не вистачало. Орос, верхова передача і Драгович. Знову кияни виграють цю боротьбу верхову. Леандро. Леандро. Треба пробивати. Віддає на партнера. Подача в штрафний майданчик. Дуже хрестоматійно якось діють зараз Ужгородці. Щойно крайній футболіст, ну, крайній фланговий футболіст тримує передачу. Він одразу завантажує м'яч в напрямку на Нікулая, в напрямку на Єзерського, який досі залишається в атаці після того кутового. Ну, не повертається поки що Єзерський. Трухін вириває для своєї команди цей м'яч. Бере на себе, ну і в стилі Зідана так зіграв, хотів двох обійти одразу Трухін. Технічний футболіст Трухін, і зараз за цю техніку він і постраждав. Драгович. Драговича, точніше, він пройшов, а от Безуса теж, здавалося, пройшов, але Роман жорстко поставив ногу, порушив правило. До речі, із цієї відстані може пробити Лисенко. Може пробити і Нікуває, але чи взагалі наважиться на удар Ужгород, це ось що важливо. Сімдесят друга хвилина гри. 2-0 на користь Динамо. Ну і Шовковський вибудовує стінку. Вона така, масивна. Міцна має бути зараз стінка. 27 метрів. 28. Хороша відстань для удару.
Тим більше, що позиція м'яча якраз така, що і напрошується сам по собі цей удар. Просить Головков, щоб стінка із 5 футболістів «Динамо» і Володимира Язерського, який теж там поруч, відсунулася на належну відстань. Чекаємо розвитку подій. Удар від Ніколая. Ну, очікування були більшими за сам результат. Ну, а спонсор показу – торговельна марка «Щедро». «Щедро» для всіх, хто цінує смак. Шовковський. Вперед Леталек. Виграв цю боротьбу. Безус. Проти нього Лисицький. І знову чисто в підкаті Лисицький грає. Ще й м'яч зберіг для своєї команди. Леандро. Армоні тримається за голову, але м'яч залишається у команді Голостей. Лисенко. Знову правий фланг, знову він. Не лише там Армоні тримається, ще один гравець у складі «Динамо» випав. Армоні підвівся, а киянин досі на газу. Ну і Головков зупиняє гру. Євген Хачарік. Лікарі зараз виходять на стадіон, на поле, перепрошую, для того, щоб допомогти Хачаріді. Армоні підвівся, проте за голову тримається. От Хачаріді не спинив там дуже болюче. Але Євген вже теж підвівся і змушений піти за межі поля, бо там йому надали, що потрібно медичну допомогу. Бачимо, що сьогодні багато боротьби в нашому матчі. Ну, а справжній бокс сьогодні буде о 19:00, тому що у нас вечір великого боксу і поєдинок Євгена Градовича проти Біллі Діба. Після цього Мені Пак'яо проти молодої зірки Брендона Ріоса. Сьогодні о 19:00, ну і по завершенню боксу програма про футбол, який все найцікавіше, що було на цьому тижні. Леталек. Лисицький. Ну не боїться ризикувати зараз команда Грозного, йти вперед. Армоні. Віда не дає просуватися гравцю Говерли вперед, вийти на ударну позицію. Ну, а чому б не ризикувати? Вже якраз такий результат, коли можна собі це дозволити, так? Немає побоювань за те, що ось ця помилка може стати результативною, і вона зрештою вплине на підсумковий розподіл забитих м'ячів у цьому матчі. І Говерла, що ближче до фінального свистка, то більш активно йде вперед, шукає щастя поблизу воріт Шовковського. І зараз так само, і знову правий фланг, Армонії. Але там і Безус, і Макаренко, ще й Гусів поруч. Дуже важко Армонії. Блохін покликав до себе Ярмоленка, який розминався. Ще одна заміна може бути у «Динамо». Тим часом Безус з м'ячем. Лисицький тут уже нечисто зіграв. Вибачається одразу капітан Говерли. Що називається, по ситуації зіграв Лисицький. Треба було зупинити Безуса, який знаний за своєю технікою, так може одного, двох, трьох футболістів обіграти. І тому краще його зупинити ще на половині поля суперника, ніж на своїй. Зараз Безус обігрує Леталека. Обігрує Ороса, здавалося б, але Леталек виправив свою ж помилку, що його Роман зміг обіграти і пройти далі. Тепер м'яч у команди гостей. Леандро. Очікали, напевно, більш активної гри вперед від Леандро в цьому матчі. Хоча проти нього сьогодні протистояв Джермейн Ленс. Ну, а преміум-спонсор футбольного клубу «Динамо» – компанія «Марафон». Ну, в черговий раз Олександр Шовковський буде вводити м'ячу гру, ми вже збилися з ліку. Готується заміна, схоже, у складі команди В'ячеслава Грозного, там останні підготування до неї тривають, а на полі Дьомарсім Бокані не проходить Леандро. Ну от ми бачимо вираз обличчя Грозного і розуміємо, якби
чи є надія? Знаєте, на диво, напевно, в сьогоднішньому матчі. Хоча історія футболу знає багато прикладів, коли команди і не з таких ситуацій виходили. Леговерла, не можна сказати, що опустила руки. Леговерла йде вперед, і треба на цьому теж загострити увагу, що команда, особливо у другому таймі, виглядає набагато яскравіше, ніж у таймі першому. І раз по раз отримує шанси для того, щоб створити моменти. Що робить зараз Макаренко? Скільки футболістів він пройшов? Передача на Ленса, падає Леандро, і це порушення правил. Ну, але Макаренко слалом справжнім. Олександр Дантя готовий вийти на поле, а змінює він Володимира Язерського. Українського Пауло Мальдіні. Це друга заміна від Грозного. Захисник замість захисника. І Андрій Ярмоленко, зрештою, і він з'явиться на футбольному полі. Вже він перевдягнувся. Футбольне екіпірування. Готовий він вийти на останні, можливо, 10 хвилин, аби відчути гру. Безперечно, побачимо ми Андрія Ярмоленка із перших хвилин у поєдинку із бельгійським Генком. Але зараз, після гри збірної, вирішив поберегти свого найкращого бомбардира Олег Лухін. І, як бачимо, знайшлися ті, хто теж може забити і за відсутності Ярмоленка. Лисенко. Налеталека. Знову Лисенко. Вукоєвич в межах правил зараз зупиняє суперника. Сидорчук підслизнувся. Армоні просувається вперед, видивляється, знаходить Трухіна. Трухін. Ніколай Трухін на ударній позиції, Шовковський. Молодець Шовковський. Правильну позицію обрав. Можете сказати, що прямо в нього били? Треба на тому місці бути. Я щойно хотів це сказати. Але як розіграли ужгородці цю атаку, варто відзначити передачу від Армоні. По-перше, що він справа фланга спрямував передачу ліворуч. Спартаківський футбол. Так, побачили ми елемент спартаківського футболу у виконанні Ніколая та Трухіна. І не встежили, зрештою, за Трухіним оборонці Динамо. Ну, розіграли, як кажуть, на п'ятачку, таку стіночку зараз гравці говорили. Заявляли ми цей матч як протистояння двох стилів. Бачимо, що це часом говорила і справді. Цей от короткий пас дуже добре використовує. Хоча, якщо брати загалом, то більше добрих передач у команди Грозного. Ну і заміна. Команди Блохіна, Олега Анатолійовича Гусєва. Змінює Андрій Ярмоленко. Ну, ми знаємо, що Олег Анатолійович, або просто Анатолійович, так партнери Гусєва називають з усієї поваги до нього, за цю суворість, характер і відданість клубу. Сьогодні був корисним Гусєв для своєї команди, хай не забив, хай де і без забитого м'яча із поля, але його внесок у ось цей результат, який зараз є на табло, на саме 81-ту хвилину, справді вагомий. Він брав участь чи не в кожній атаці Київського Динамо, виходить Ярмоленко на останні заключені 10 хвилин. І одразу отримує передачу від Домогоя Віди. Просто на цьому атака Динамо і припинилася. Дандя. Довга передача на Лисенка. Лисенка на Ніколаї. Ну і Шовковський на виході. Не вистачає якоїсь свіжості. Відчувається важкість. Футболістка. Савича вже замінили. Так, Савич не дуже активно себе проявив у таймі першому. Ніколає, так, стартова швидкість, про це ми казали, не найкращий, так, не найбільший його позир. Але в плані позиційної боротьби, в плані передачі або ж удару, в чому ми вже могли переконатися впродовж цієї гри,
добре себе зарекомендував румунський форвард. Ну, нав'язав він сьогодні боротьбу і Драговичу, і Хачеріді, і декілька моментів, яких непогано пробував форвард Говерго. Зараз якраз на нього передача. Але як оцінюється насамперед робота форварда? Так, забитими м'ячами. Колишній тренер Говерли вчора, після зустрічі його нинішньої команди, я маю на увазі Олександра Савидова, після зустрічі Карпат із Донецьким Металургом, казав, що Гладкий, який забив два м'ячі, от він виконав свою роботу. Він форвард, він виконав свою роботу, забивши два м'ячі. Певно, що цього, принаймні одного, хоча б забитого м'яча, очікував і В'ячеслав Грозний від свого форварда. Зараз Імбокані і Ярмоленко вистрибували за свин захисників. Олександру Дандя дуже авантюрну передачу на Надя віддавав. Хапався там Лисицький вже за голову. Мовляв, що буде, якщо Ярмоленко встигне раніше за Надя. Ярмоленко. Ну от активності додав Ярмоленко зараз грі Динамо. Сидорчук. Бокані. Лисицький дивиться, чи є там хтось у зоні. Сидорчук на ударній позиції. 3-0. Нічого собі Сидорчук забиває, наскільки впевнено. Ну, почав брати на себе Сидорчук, довіряє йому Блохін, і цей футболіст молодий, вже не боїться. Знаєте, перші матчі дуже обережно, так придивлявся, віддавав одразу. Зараз взяв на себе, пробив, і зараз вже може танцювати і стрибати гопака. Забиває Сидорчук. Тут отримує передачу в Бокані, якраз таки від Сидорчука. Пас у відповідь, не встигає за ним Кочеш, якщо не помиляюся. Ну, Кочеш відпустив Сидорчука. От, ми говорили про те, що Грозний просить не вимикатися. Кочеш вимкнувся. Він відпустив. В результаті Сидорчук сам опинився в вільній зоні. Надь виходив, але ж Надь не всесильно. Вчора схожий м'яч забив у поєдинку Баварії та Борусії Ар'єн Робен. Я думаю, що Сидорчук зрадіє, якщо його порівняють з цим нідерландським футболістом. Все-таки не звикли ми бачити Сидорчука у ролі футболіста, який закінчує атаку. А зараз так і трапилося. 3-0. Ну, забивав він уже в цьому сезоні, хоча тоді це непереможний м'яч. Але удар там, дальній удар, це зовсім не те, що ми побачили зараз, так, технічне виконання. Там був дальній удар, це поєдинок із Чорноморцем, в якому кияни поступилися. Трухін. Леандро. Ну і знову там Трухін шукав партнер. Безус. Починає накручувати. Передача на Хачеріді. Зверніть увагу, що Хачеріді теж як нападник сьогодні інколи виступає. Ну, за рахунку 3-0 собі вже можна дозволити. І ось такі вольності, які зараз робить Ярмоленко. Безус. Передача, напевно, якраз таки на Хачеріді. Шановні друзі, я буду йти ближче до поля, де сподіваюся поспілкуватися із Олегом Блохіним та з В'ячеславом Грозним. Залишаю вас з Романом Бебиком, і побачимося по закінченні гри. Віда. Прокидає він Трухіна. Не вдалося Ярмоленку зупинити, але Талек. Ніколай не зміг зупинити цей м'яч. Ну і гарний настрій Олега Блохіна ми бачимо. Ну дивимось повтор забитого м'яча. Бокані на Сидорчука. Розібрався як треба. Тим часом заміна зараз відбулась у нас у матчі. Володимир Лисенко пішов відпочивати. На його місце вийшов футболіст, я кажу, душа компанії. Найкращий друг журналістів Михайло Кополовець. Славиться він своєю тонкою грою на полі та гострим слівцем за його межами. Ну, поки що не став він, знаєте, таким основним у Говерлі. Напевно, все ж таки більшого ми очікуємо від нього. Тому що у Карпатах його гра була набагато яскравіша. Віда збиває Трухіна на фланзі. Перепрошую, Ніколай збиває. Ну, я вам нагадаю, що спонсор трансляції – «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори.
Заміну Грозного вже немає, тому Ніколай треба підводитись. Засмучений Грозний. Ми розуміємо, чому. Тому що його команда з великим рахунком програє. Проте, треба сказати, що говорили сьогодні, не боялись Динамо. Не боялися йти вперед, що вони зараз роблять. З рахунку 3-0 не зупиняється Ужгород. Ніколай. Трухін. Трухін на ударній позиції. В останній момент Хачеліки. Як, ви знаєте, як Варцяни каже, як матросу треба стрибати. От якраз зараз як матросу зіграв Хачеріді. Ну і Трухін. Ми визначали те, що він декілька разів дуже непогано за спину. Як чорт з табакерки виринав. Це могло бути набагато результативніше, якби він використовував ці моменти. Леандро. Дурчук, Макаренко, Венс. Якщо підбивати підсумок цього матчу, то після 2-0 в першому таймі Говерова трошечки таки зупинилася, але Динамо почало грати від результату. Ну і комфортно, без нервів, Динамо довело справу до логічного завершення. Ну і зараз дуже просто себе почуває, дивіться, просто на Безус, далі Ярмолин. Спробую зупинити хлопців, коли на них не тиснеться відповідальність. Ярмоленко на Бокані. Леталек, як захисник, зіграв. Ну ось Леталек теж насправді великий обсяг роботи сьогодні зробив. Рамоні. Ніколай. Трухін забігає вперед. Драгович тут... Перший на м'ячі, Сидорчук. Ну і швидку контратаку. Може зараз команда Блохіна провести. Ну, за рахунку 3-0 можна дозволити так собі п'ятою зіграти. Хочеш. Праворуч Кополовець. Ну що, Михайло? Передача не проходить. Венц. Іменинник. Бокані. Супроводжував його Віталій Лисицький. Ороз. Ну ви знаєте, сьогодні от київський стадіон аплодує команді Блохіна. Дуже часто сварили кияни білосині колективи. Сьогодні от всі задоволені. І результати всі задоволені. Сидорчук на Ленса. У Ленса є вільний простір. Це він дуже любить. Навіть на виграв. Прочитав. Вихованець ужгородського футболу цю ситуацію. Атакою на атаку зараз команди відповідають. Відкритий футбол пішов. Знаєте, яка вже там різниця, з яким рахунком програвати. Хоча з іншого боку, якщо боротьба за виживання ще попереду. Друзі, ну а найкращими гравцями матчу за версією вболівальників стали Євген Хачеліді та Олександр Наль. Незважаючи на те, що три м'ячі навіть сьогодні пустив, ви вважаєте його найкращим, я можу з вами погоджуватись, тому що, як мінімум, ще стільки ж могло залетіти в ворота Говеру. Бокані. Лисицький. Леталек. Кополовець забігає. Передача на Ороз. Кополовець. Армоні, Ороз, Драгович. Ну, з таким так званим спартаківським футболом не все так просто у команди Грозного. Бокані. Бокані на фланзі. Надь спочатку кинувся вперед, потім пішов назад. Верхова передача Хачеріді! Надь! Джан-Луїджі Буфон. Стрибує Джан-Луїджі Буфон, насправді. Трухін. От... З довгими передачами, з такими, команда Грозного швиденько, дуже гарно виходить в контратаку і створює небезпечні моменти. Армоні на простому місці зараз зупинив всю атаку. Такий стоп-кран зараз зіграв Армоні. Ярмолин!
Леандро не дає йому пройти. Лисицький. Треба вибити. От назад гарна передача на Надя. 4 хвилини. Арбітер додав. 2 хвилина завершується. Ну і ще є 2 хвилини для того, щоб... Знаєте, кажуть, м'яч престижу для Говерли. Ну, якщо не заб'ють, якщо престижу немає, тому так говорити ми не будемо. Армоні. На 11 метрів непогано Ніколай не завершує. Я думаю, що якби в першому таймі така передача була, у нього б сил вистачило. Зараз фізично зовсім себе по-іншому почуває. Другий. Леталек. От він фізично дуже непогано б'є. Ніколай. Армоні. Рука у Драговича. Ну і стандарт для Говерли. Можливо, останній момент у цьому матчі. Ну, прикривав обличчя Драгович на перший погляд, але неприродні положення це було. Трухін. Ну і кутовий. Хорватський захисник Динамо вибив за межі поля. 4-7 за кутовим. Говерли сьогодні більше. Та таких стандартних кожен кутовий було, проте це ні до чого не призвело, тому що всі верхові дуелі гравці Динамо вигравали. Армоні. Ніколая, це Бразилія. Це Бразилія. Перепрошую, Ніколая. Це пробував далі. Футболіст, який поміняв Єзацьку. Ну що, потрібно і так вміти грати. Ефектно. Ну, чи то Шовковський травмувався, чи він просто втомився такі стандарти виконувати. От Макаренко взяв на себе функцію вибивати ці вільні удари. Бокані. Макаренко. Загалом дуже сьогодні цікава, змістовна гра була. І подобалось те, що суперник, який сьогодні приїхав до Києва, не боявся грати. Він не боявся йти вперед. Друзі, матч завершено. Рахунок 3-0 на користь Динамо. У сьогоднішньому протистоянні перемагає Олег Блохін. У сьогоднішньому тренерському.